Блукав я сам у браконьєрськім строї в гаях зелених Англії старої, а вколо, в затуманеній далі проходили й блазні королі. Присівши на пеньку серед поляни, я розглядав видовисько туманне, Ірисами тонкими рисував, і людям вічне ухвилиннім дав актор, п'яниця, мрійник і мисливий, любив я слів непереможні зливи. Кохання, муки, ревнощі і гнів, характери іскриці, із шовків це вірш Максима Рильського, який називається Шекспір. Саме цьому геніальному творцю відродження присвячено наш урок. Документальних свідчень про Шекспіра занадто мало. Першу біографію поета і драматурга було написано вже після його смерті. У 16 столітті прізвище Шекспір було досить розповсюдженим у центральних графствах Англії. Історики встановили, що дід Шекспіра Річард був фермером, який арендував ділянку землі у небагатого шляхтича Роберта Ардена, одна з дочок якого Мері Арден стала матір'ю Шекспіра. Батьки Шекспіра жили у невеличкому селі Сніттерфілд. Яке розташовувалося неподалік від міста Стретфорд на Ейвоні, батько Вільяма Джон Шекспір переїхав до міста, став ремісником і торговцем. виготовляв рукавички, торгував вовною м'ясом зерном. Він досить швидко розбагатів, придбав декілька будинків, був обраний міським радником. Дитинство Шекспіро минало в атмосфері матеріального благополуччя. Патріорхальної сторони, у спілкуванні з природою. Стретфорд був маленьким містечком, поруч був ліс, феодальні замки, овійні легендами і переказами про події далекого минулого. Разом з тим, повз Стретфорда йшла жвава дорога, яка зв'язувала Лондон з великим торгово-рімісницьким центром, Бірмінгемом, навчався Шекспір. У міській граматичній школі одній з кращих провінційних шкіл тодішньої Англії. Навчання починалось з семи років, але читання і письмо рідною мовою учні мали опанувати ще до вступу до школи. Але закінчити школу Шекспірові не судилося. Справа батька раптово погіршилась, і юнаку прийшлося допомагати родині. Про подальше життя Шекспіра в Стретфорді, до його від'їзду до Лондона. Майже нічого не відомо. Точних відомостей про причини, що спонукали Шекспіра виїхати до Лондона і його перших заняттях там не зберіглося. У 90-х роках Шекспір уже працює в театрі, засновником якого був Джеймс Бербедж, батько великого артиста Річарда Бербеджа, який згодом став близьким другом драматурга. У Лондоні Шекспір швидко став. Користуватися популярністю в театральному світі і літературних колах. А в 1599 році Шекспір став одним із співвласників кращого лондонського театру Глобус. Але в 1613 році Шекспір продає свою нерухомість, залишає творчу діяльність і повертається до Стретфорда. Незабаром Шекспір написав заповіт і помер. Заповіт, який знайшли через півтора століття, викликав багато питань. У ньому йдеться про будинки, майно, про каблучки на пам'ять для друзів, але жодного слова про книги і рукописи, ніби помер не великий письменник, а пересічний городянин. Цей документ став першим приводом поставити так зване Шекспірівське питання. Чи був Вільям Шекспір зі Стретфорта автором усіх тих творів? Які сьогодні відомі під його ім'ям. Але у нас є більш цікавий матеріал, ніж ці детективні загадки. Це 37 п'єс, 154 сонети та дві поеми, які століттями хвилюють, дивують, змушують замислюватися над вічними питаннями життя. Сонети Шекспіра вважають ліричним щоденником автора. І не випадково англійський поет Вільям Ворсфорд писав Сонети це ключ, яким Шекспір відмикає своє серце. Скористаємося ж і ми цим ключем. Розпочнемо ми з 66-го сонету: ліричний герой не сприймає недосконалість дійсності. Ми побачимо у творі перелік людських пороків. Ці пороки не просто обурюють поета. Вони руйнують його внутрішній світ, вони не дають йому жити. Прочитаємо сонет у перекладі Дмитра Павличка. Як кличу смерть дивитися на бридло, на жебри і приниження чеснот, на безтурботне і вельможне бидло, на провоту, що їй затисле рот, на честь фальшиву, на дівочу вроду, поганьблену, на зраду в пишноті. На правду, що в підлоді, навдогоду вдогоду, в бруд обертає почуття святі, і на мистецтво під п'ятою влади, і на талант під наглядом шпика, і на порядність, що безбожно краде, і на добро, що в зла заслужника. Я від всього цього помер би нині, та як тебе лишити в самотині? Зверніть увагу на цей сумний перелік пороків. А які емоції вони викликають у вас? Чи втратив цей сонет актуальність? Якщо ні, то чому ж людство до цієї пори не змогло позбутися цих недоліків? Можливо, вам захочеться обговорити цей сонет і ці питання з кимось ще. А ось реакція на цей сонет самого перекладача, відомого українського поета Дмитра Павличка. Перечисливши за Шекспіром прикмети дійсності, в якій доводилося мені жити, я відчув полегкість, жадання смерті покинуло мене, прийшло усвідомлення єдності з поставою генія і навіть радості за те, що його словами я відомстив негідникам і їхній системі існування. Сонети Шекспіра присвячені другові та таємничій жінці. Дослідникам не вдалося достеменно встановити, хто ця муза поета. Можливо, у неї очі, як сонце, уста, наче корали, на щічках троянди квітнуть, волосся биляве, хода неземна. Мабуть, такою має бути муза. Але ні. Шекспір оспівує зовсім інший образ це ідеал земної, жіночої краси. Прочитаємо сонет 130-й. У перекладі Дмитра Поломарчука. Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, небілосніжні пліч її овали, мов здроту чорного коса густа. Троянд багато зустрічав я всюди, та на її обличчя не стрічав, і дише так вона, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав. І голосу її рівнять не треба. До музики милішої мені Не знаю про ходу богинь із неба, а кроки милої цілком земні, і все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими. Смаглява леді, жива жінка, а не ідеальна красуня і нерозмальована лялька. Усе в ній по-земному природньої просто, а тому привабливо. Якщо в санетах відомого італійського поета Петрарки, звичайно оспівується золотокоса, ангелоподібна красуня, горда і неприступна, то Шекспір намагався змалювати реальний образ. Саме її реальність, можливість відчувати її поруч робить цей образ не менш прекрасним, ніж усталені ідеали, любов має бути чесною. Правда один з ідеалів Шекспіра. Любов дає людині сили жити і виживати. Любов одна з найважливіших цінностей людини. Про це йдеться в 116 му сонеті. Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець. То не любов, що розцвіта залежно від нагоди, і на віддалені згасає знов. Любов над бурі зведений маяк. Що кораблям шле промені надії, це зірка провідна, яку моряк благословляє в невісній стихії, любов не блазень у руках часу, що тне серпом своїм троянди свіжі, і щик, і уст не займану красу, той серп любові справжньої не ріже, як це брехня, я віршів не писав, і ще ніхто на світі не кохав. До наступного уроку прочитайте трагедію Шекспіра Ромео та Джульєта. На цьому все, до зустрічі!